Черговий факт корупції на закарпатській митниці. Цього разу правоохоронці затримали на гарячому заступника начальника пункту пропуску Вилок. Посадовець отримав неправомірну винагороду у сумі 5 тисяч гривень за дозвіл перевозити тютюнові вироби через кордон, зокрема схованими у автомобільних шинах. Також під час обшуку вилучили чорну касу митників у сумі понад 20 тисяч гривень, повідомляючи прокуратурі Закарпатської області. Працівниками слідчого відділу прокуратури Закарпатської області спільно з відділом К ОСБУ в Закарпатській області затримано заступника начальника митного посту Вілок при одержанні ним неправомірної вигоди в сумі 5 тисяч гривень. За попередньою інформацією, вказані кошти митник одержав від одного з перевізників за те, що дозволив йому безперешкодно перевозити через кордон прихованими в шинах автомобілів тютюнові вироби, сигарети. Також в ході обшуків на митному пості Вилок було вилучено нічну касу, чорну касу митників, понад 20 тисяч гривень, а також форінти. За цим фактом прокуратура порушила кримінальну справу за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, що передбачає 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі митника затримали, вирішується питання про оголошення йому підозри та обрання міри запобіжного заходу.